Українські воїни ліквідували 620 російських загарбників за добу, що минула. Також Сили оборони знищили 26 артилерійських систем, 21 бойову броньовану машину, 7 танків, 23 автомобілі, 2 засоби ППО і 4 реактивні системи залпового вогню. Збили 35 безпілотників ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 3 серпня такі. Українські воїни ліквідували 247 850 окупантів. Російська армія втратила 4224 танки і 8234 бойові броньовані машини. Знищено 4892 артилерійські системи загарбників та 704 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 465 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 311 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7372 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4077 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1347 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 721 одиниця. Дані уточнюються.